Ой, Что господи, ты за однажды что? сказал солдату, когда искал его на танцах? В девочке моей любимой не уберу я вас. Ты об этом особенно внимательно думаешь? И вся одна пустота просто. Котра була з ампутацією, вона 3 дні відмовлялася від води і від їди. Вона не могла це робити. Вона морально не могла. Тому возміщали через вену все возміщали. А хлопчик, 6-річний хлопчик, зараз його в реанімації вже немає, перевели в хірургію. Він в перший день з черепно-мозовою травмою поступив, з пораненням голови поступив. Він казав без сліз, ненавиджу Росію. Папа 80 лет и мама 77 лет в Мариуполе остались они. Мы не смогли их забрать. Я подбегаю к Доминичке, кричу: Доминичка, Доминичка. А она лежит. Я к Наташе срываю повязку, какая была шарф, ноги перевязываю ей. В девочке моей любимой, не уберу я вас.